Вітаємо всіх з Днем Конституції України! У Чернігові на День Конституції розгорнули найбільший рушник в Україні. Його довжина 200 метрів та 220 сантиметрів завширшки. Рекорд України зафіксували представники Національної книги рекордів. Орнамент на рушнику вибивали впродовж 15 діб червоними та чорними фарбами. А кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. До створення рекордного рушника долучилися представники всіх територіальних громад Чернігівської області. Їх 57. Щоби повністю розгорнути рушник та зафіксувати рекорд, у Чернігові перекрили в'їзд до міста зі сторони Києва. Розгорнули рушник на самій трасі. На створення орнаменту пішло 20 літрів фарби. Традиційна техніка вибійки рушника датується 13 століттям. Катерина Павленко, солістка гурту «Гоей» з піснею «Шум» представила Україну на конкурсі Євробачення та зайняла 5-те місце. За результатами голосування журі та глядачів, Україна отримала 364 бали. Співачка родом із Ніжина. Вона повинна виграти, бо це не так просто. Такої дитині ніхто не мог і представити навіть. Повірте, ми плакали. От радості. На батьківщині співачки побували журналісти Суспільного. Поспілкувалися з друзями, з вчителями, сусідами та дізналися, яким було дитинство співачки, хто були батьки та як пройшли шкільні роки Катерини. Воно холодне, голодне, от одягнене як попало ходило, дівчата з неї сміялися, знущалися в якійсь мірі. Дуже обдарована і дуже хотіла займатися. Жила далеко. Настільки в неї було бажання грати, що дуже добряче співала. Жила Катерина ось у цьому дворі на околиці Ніжина. Співати її навчила бабуся. У шкільні роки дівчина відвідувала рок-студію. 6 жовтня 2021 рік. У Національному університеті Чернігівський колегіум обирали нового ректора. Ним став Олег Шеремет. На посаду претендувало 6 кандидатів. До другого туру увійшли 2 – Олег Шеремет та Світлана Стрілець. За Шеремета проголосували 215 виборців, за Світлану Стрілець – 155. Явка на виборах ректора склала понад 90%. Розроблена програма моїми теж колегами, друзями, однодумцями, вона стосується муніципального замовлення. На зразок, як є державне замовлення, коли держава замовляє фахівців, таким чином я пропоную це робити об'єднаним територіальним громадам. Вони для себе мають замовити фахівців і оплатити з місцевого бюджету. Для вузу це звичайний контракт, це живі кошти. Для батьків і абітурієнтів, майбутніх студентів – це безкоштовне навчання. А це киянин Ігор Тихомиров. Він очолив молодіжний театр у Чернігові. Його кандидатуру на посаду директора, художнього керівника молодіжного театру одноголосно підтримали депутати на сесії обласної ради 22 жовтня. Ігор Тихомиров – керівник та засновник театру «Лазі». Як розповів Суспільному, працював у багатьох театрах України, останнім часом у Києві. На його рахунку понад 20 вистав, 3 з яких поставив у Чернігівському молодіжному театрі. Також Тихомиров сказав, що переїде до Чернігова, щоб працювати у театрі. Що зробить на посаді, розповів. Прем'єрні вистави грати не в маленькій залі молодіжного театру, а в орендованих більших залах. Хочеться зробити концертну агенцію, котра буде заробляти для театру гроші, привозити сюди цікаві театральні вистави не тільки з України, не тільки там з Києва, з Одеси, але з Європи. Перше кохання, складні стосунки між дітьми та їхніми батьками. Курюківські підлітки самі відзняли фільм «Неповнолітні» і показали його на великому екрані. У зйомках неповнолітніх брали участь близько 6 десятків підлітків. На фільм витратили благодійні гроші 35 тисяч гривень. Годинну кінострічку у день прем'єри в Курюківці подивилося понад 400 глядачів. Привіт, я Антон,
тебе як звати? Ніка, так? Апаратура, яку використовували під час зйомок, також не була професійною. Її купували за гроші спонсорів. Над створенням фільму працювали близько 60 корюківських підлітків. Віра Вархол, новини на Суспільному.